Зараз, знаєте, я маю магічну можливість відправити тебе трішечки з України, трішечки з України в інший куточок нашої планети. От чи хотів би ти зараз дізнатися про новини Китаю? Мені досить цікаво, що відбувається в Китаї. Так. Дивись, взагалі, ми зараз з тобою перенесемося до нашого спеціального кореспондента, який саме у телеканалу «Правда тут» знаходиться в Китаї. Це Олександр Ніколишин. Я тебе зараз з ним познайомлю, і ми з тобою разом дізнаємося з усією Україною, що відбувається там в Піднебесній. Олександре, доброго ранку. Добрий ранок. Так, вітаю вас. Радий бачити. Так, я тебе хочу познайомити. Це наш Олесь, новий співведучий, це наш Олександр, незмінний контролер піднебесної ситуації. І давай одразу не будемо відтягувати цей момент, а будемо дізнаватися про актуальні новини. І маю до тебе запитаннячко. Значить, ми знаємо, що у вівторок вже відбулася віртуальна зустріч голови КНР Зі Цзіньпіна та президента США Джозефа Байдена. Це була перша їхня подібна зустріч. Що вони обговорювали взагалі? Про що змогли домовитися лідери цих двох країн? Так, це справді була перша подібна зустріч, і цей телеміст, він тривав аж 3 години, було багато про що поговорити. Раніше вони спілкувалися лише телефоном. І якщо говорити про таке, головний результат цієї зустрічі, це те, що лідери обох країн, вони висловили таке спільне побажання того, що потрібно вже знижувати градус напруження у двосторонніх відносинах, які вже триває так досить довго. І, власне, голова КНР Сі Цзіньпін з цього приводу зазначив, що розбіжності між Китаєм і Сполученими Штатами, вони є і будуть, і це нормально, просто потрібно тримати їх під контролем і не допускати ескалації. Джозеф Байден зі свого боку зазначив, що Сполучені Штати, вони не бажають створювати антикитайських блоків і взагалі не бажають конфліктувати із КНР. Також вони обговорили різні ідеологічні відмінності, і тут Джозеф Байден запевнив, що Сполучені Штати не хочуть змінювати політичну систему Китаю, а Сі Цзіньпін запевнив, що Китай не планує експортувати свою модель розвитку за кордон, і взагалі у китайців немає гену експансії, як він сказав. Окремо вони обговорили тайванське питання, довкола якого теж останнім часом зросло напруження. І тут Сі Цзіньпін був таким досить прямолінійним. Він зазначив, що спроби Вашингтона загравати з так званою незалежністю Тайваню – це дуже небезпечний тренд. І взагалі, зараз я процитую, що він сказав, що ті, хто грає ті з вогнем, можуть самі обпектися. У відповідь Джозеф Байден сказав, що запевнений, що американська адміністрація не підтримує ідеї незалежності Тайваню і сподівається те, що в Тайванській протоці пануватиме мир та спокій. Обговорювали, звісно, також торгово-економічні питання, які вже теж кілька років у кризі. І тут Сі Цзіньпін зазначив, що ці питання не треба політизувати. А такі торгово-економічні відносини між двома країнами, вони повинні базуватися на принципі взаємної вигоди. Шукали також різні спільні точки дотику, де можна далі просувати взаємну співпрацю. І одним з таких питань може стати спільне реагування на глобальні зміни клімату. Так, це цікаво. Так, і ще зараз зима. Відповідно, скоро Олімпійські ігри у Пекіні. Як відбувається підготовка? Можливо, є якісь новини? Так, звісно, новини, вони постійно з'являються, і ми вже помічаємо довкола себе різні зміни, бачимо, що Пекін готується до Олімпіади. І, наприклад, ось цього тижня такі найбільш очевидні зміни відбулися на дорогах. На частині доріг китайської столиці з'явилися так звані олімпійські смуги. Це смуги, вони позначені олімпійськими кільцями, якими можна буде під час Олімпіади і Паралімпіади рухатися лише транспорту, який буде обслуговувати, відповідно, Олімпіаду і пізніше Паралімпіаду. Звичайним автомобілям на ці смуги заїжджати не можна буде. І, ну, звісно, це зроблено для того, щоб транспорт для Олімпійських ігор і Паралімпіади міг швидко доїжджати, куди потрібно, і щоб не стояв у заторах.
От також, звісно, готують олімпійські об'єкти до змагань. Наприклад, у Національному центрі гірськолижного спорту почали цього тижня генерувати штучний сніг. І це буде відбуватися близько 2 місяців, аж до середини січня, адже величезна територія, 800 тисяч квадратних метрів, і для цього будуть використовувати 170 снігогенераторних машин. Люди працюватимуть практично цілодобово, їх розділили на кілька змін, і все для того, щоб спортсменам було комфортно на змаганнях. Ну, у вас 100% буде сніг. Сподіваємося, що і до нас якось зима завітає, незважаючи на те, що на змагання не будуть проходити спортивні. А як у вас взагалі зараз ситуація з вакцинацією? У нас, наприклад, в Україні це зараз от тема для обговорення, тема для мемів, і зараз дуже багато дискусій стосовно цього. Що у вас там? Ну, я скажу, що тут дискусій особливих немає. Всі собі спокійно вакцинуються. Загалом уже станом на 16 листопада у Китаї зробили загалом 2 мільярди 400 мільйонів доз щеплень. Вакцинують уже також людей похилого віку, а також дітей у віці від 3 до 11 років. І вже вакциновано 80 мільйонів дітей цієї вікової категорії. Я також скажу кілька слів про власний досвід. Наприклад, мій син вчиться у 1 класі, і вже всі його однокласники вакциновані. І, до речі, ось буквально сьогодні, кілька годин після ефіру, ми підемо у пункт для вакцинації, де він зробить також перше щеплення. А я от минулого тижня зробив собі третє щеплення, і зараз у Китаї це теж така ведеться масштабна робота зі щеплення тих, у кого вже після другої дози вакцини пройшло щонайменше як півроку. Також у Китаї, звісно, слідкують за тим, як сприймають китайські вакцини за кордоном. І ось, наприклад, цього тижня була новина, що в Ірландії, в Швейцарії дозволили в'їзд за сертифікатами з вакцинації для людей, які робили собі китайські вакцини. І це також ці новини сприйняли у Китаї дуже позитивно. Ну, позитивні новини. Позитивні новини, так, тому що в мене китайська вакцина. Так. Олесь до вас поїде. Так. Ось. І, до речі, нещодавно ми бачили відео, як китайські астронавти викладали відео з космосу, як вони там розважаються. Що вони там робили? Це дуже цікаве відео, воно стало вірусним у китайських соцмережах. Справа в тому, що китайський астронавт Джай Джиган на цьому відео займається традиційною гімнастикою тайдзі. От яке всяке було відео з космосу, а ще відео з тайдзі не було. Ну, я думаю, ви знаєте, ця гімнастика всесвітньо відома, і вона дуже популярна в Китаї. У парках щодня багато людей практикують ці вправи, і це для багатьох це стає вже невід'ємною звичкою, яку вони роблять постійно впродовж свого життя. І ось видно, астронавт також має таку звичку, і от тепер вже в космосі теж займається тайдзі. Він каже, що це допомагає йому розслабитися після напруженої роботи на китайській космічній станції. До речі, Джай Джиган був першим астронавтом, який вийшов у відкритий космос, першим китайським астронавтом, який вийшов у відкритий космос. І це сталося у 2008 році. Зараз він очолив місію, яка називається Шенчжоу-13. Ось і разом з 2 іншими китайськими астронавтами вони далі проводять обладнання китайської космічної станції, і планується, що вони загалом пробудуть там близько півроку, і це буде найдовший в історії космічний політ у Китаї. Вау! Слухай, дуже круто. Ми будемо чекати потім, значить, інформацію про цей політ. Ми сподіваємося, що ти першим про це дізнаєшся і розкажеш нам. Олександре, дякую тобі за цю інформацію. Також приємно було познайомитися. Тепер будемо бачитися частіше по п'ятницях у цьому ж місці, в той самий час, на тому ж самому каналі. А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо підписатись на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Так, і ми надалі будемо дивувати вас цікавим та якісним контентом. Не перемикайтеся, будьте на нашому YouTube-каналі «Правда тут».
Thank you.